А як твоя молочарня? О, тож тому я й прийшов. Ми відкрили крамничку молочних продуктів. Маленьку, але і так добре. Мати продає. Я закуповую товари, проваджу рахунки. Знайшов добрих постачальників. Просто в селі. Жанно пошкутильгав до витертої канапи і приніс брунатний пакунок, старанно перев'язаний шнурочком. «Нате, докторе, це я вам приніс. Ну, нічого особливого, але все з нашої крамнички. Хліб, масло, сир, яйця. Якщо вам не захочеться виходити, то можна непогано повечеряти і вдома, правда?» Він віддано глянув Равікові у вічі. «Ну, не те, що непогано, а навіть дуже добре», – сказав Равік. Жанно задоволено кивнув головою. «Думаю, що сир вам сподобається. Тут брі і трохи пон л'євека». «О, саме те, що я найдужче люблю». «От добре», – з радощів Жанно ляснув себе по обрубкові ноги. «Пон лів'як мати поклала. Я думав, що брі вам дужче подобається. Він якось більше пасує чоловікам». І той чудовий. Кращого нічого й бути не може». Равік узяв пакунок. «Дякую, Жанно. Пацієнти рідко згадують про своїх лікарів. Найчастіше вони приходять поторгуватися за гонорар». «А, це багаті, еге ж?» Жанно по-змовницькому кивнув головою. «А ми – ні. Зрештою, ми всім завдячуємо вам. Якби ви залишили ногу, нам би нічого не заплатили». Равік вражено глянув на хлопця. Невже він вважає, що йому з ласки відрізано ногу? «Іншої ради не було, Жанно. Довелося відрізати», – сказав він. «А ще пак. Певне, що не було». Жанно хитро підморгнув і сунув кашкета на лоб. «Ну, я піду. Мати вже, мабуть, хвилюється. Я давно з дому. А ще треба домовитися з одним чоловіком про новий гатунок рокфора. До побачення, докторе. Думаю, що вечеря смакуватиме вам». «До побачення, Жанно. Дякую. І хай тобі щастить». «Щаститиме ще й як!» Хлопець помахав рукою і, задоволений собою, пошкутильгав до виходу. У себе в номері Равік розв'язав пакунок, потім знайшов серед своїх речей спиртівку, якою давно вже не користувався, а також коробочку сухого спирту і сковороду. Поклавши два кубики на пальник, він запалив спиртівку. Замихтів вузенький омах синього полум'я. Равік поклав на сковороду шматочок масла, розбив двоє яєць і розмішав їх. Тоді нарізав свіжого білого хліба з хрумкою скоринкою, поставив сковороду на стіл, підстеливши під неї газету, розгорнув пакуночок брі, відкоркував пляшку вувре і заходився їсти. Давно вже він не готував собі їжі. «Треба буде завтра купити ще сухого спирту».
Штерни, Вагнери і Штольц, у якого не було родини, вантажили там свої речі. Вони гуртом найняли меблевий автофургон. На вулиці, осяяній яскравим серпневим сонцем, уже стояло трохи меблів. Позолочена канапа, оббита обюсонською тканиною, і кілька позолочених стільців. Біля них лежав новий обюсонський килим. Це було майно Штернів. Виносили саме великий стіл з червоного дерева. Зельма Штерн, а жінка з прив'ялим обличчям і оксамитовими очима, метушилася коло нього, мов квочка біля курчат. «Обережно! Не подряпайте стільниці! Обережно! Обережно! Оглядіть стільницю!» Стільниця була відполірована і натерта воском. Це була одна з тих святинь, для яких господині ладні були ризикувати своїм життям. Зельма Штерн усе метушилася коло столу і двох вантажників, що байдуже винесли його з готелю і поставили біля інших меблів. Сонце блищало на стільниці. Зельма нахилилася над нею з ганчіркою і заходилася хапливо витирати ріжки. У стільниці, як у темному дзеркалі, відбувалося її бліде обличчя. Ніби з дзеркала часу, крізь тисячоліття, на неї запитально дивилася прамати всіх жінок. Вантажники винесли буфет із червоного дерева, також полірований і натертий воском. Один із них раніше, ніж треба було, обернув його у дверях, і на ріжку буфета залишилася подряпина. Зельма Штерн не закричала. Вона застигла з піднятою в руці ганчіркою і розтуленим ротом. Немов саме тієї миті хотіла заткнути тією ганчіркою рота і раптом закам'яніла. До неї підійшов Йозеф Штерн, її чоловік, невеличкий, в окулярах, з відвислою спідньою губою. «Ну, Зельмо, золотко!» Вона не бачила його. Очі її втупились кудись у порожнечу. «Буфет!» «Ну, золотко! Зате в нас є віза!» «Буфет! Буфет моєї матері! Моїх батьків!» «Ну, золотко! Ну, там тільки маленька подряпина, одна! Головне, що ми маємо візу!» «Вона залишиться!» Її не можна буде затерти. «Мадам», – мовив один із вантажників, який не розумів німецької мови, але добре знав, про що йдеться. «Вантажте свій мотлох самі. Не я робив ці вузькі двері». «Паршиві боші», – сказав другий. Йозеф Штерн стрепенувся. «Ми не боші», мовив він. «Ми втікачі!» «Паршиві втікачі!» буркнув той. «От бачиш, золотко, ми знов стоїмо!» вигукнув Штерн. «Що нам тепер робити? Ну, скільки вже було всякого клопоту з твоїми меблями! Скобли
«Дайте йому грошей», – порадив Морозов. «Грошей? Він шпурне їх мені в обличчя». «Не шпурне», – заперечив Равік. «Того, хто так лається, завжди можна купити». «Це проти моєї натури. Тебе ображають, а ти ще й плати за те». «Ну, якби він назвав так вас особисто, то це була б образа», – сказав Морозов. «А він вилаяв усіх загалом. Дайте йому на чай, і це буде образа за образу». В очах Штерна сяйнула усмішка. «Добре», – мовив він, – «дам». Він витяг кілька банкнотів і дав вантажникам. Вони зневажливо взяли їх. Штерн так само зневажливо сховав гаманця. Вантажники ще трохи поозиралися, тоді почали запихати у фургон обюсонські стільці. Буфет вони навмисне висадили останнім. Підіймаючи буфет, вони схилили його так, що він правим боком зачепив за фургон. Зельма Штерн здригнулася, але нічого не сказала. А Штерн навіть і не помітив цього. Він уже вкотре перевіряв свої візи й папери. Ніщо не здається таким жалюгідним, як меблі на дворі, зауважив Морозов. Речі Вагнерів теж були вже принесені. Кілька стільців, ліжко, що під голим небом здавалося непристойним і якимось сумним. Дві валізи з наліпками «Гранд Готель Гардоне Віареджо» і «Адлон Берлін». Рухоме дзеркало у позолоченій рамі, в якому відбувалася вулиця. Кухонне начиння. Важко було збагнути, навіщо люди беруть усе це з собою до Америки. «Це родичі», – пояснювала Леоні Вагнер. «Усе влаштували родичі Чикаго. Прислали нам грошей і візу, тільки туристську. Потім нам доведеться виїхати до Мексики». «Все родичі, наші родичі». Їй було ніяково. Під поглядами тих, що залишилися, вона почувала себе дезертиркою і хотіла якнайшвидше поїхати, тому сама допомагала вантажити свої меблі. Аби тільки сховатися за найближчим рогом, тоді можна буде відітхнути. Але ж почнуться нові тривоги. Чи пароплав справді буде? Чи їм дозволять зійти на берег? Чи не відправлять назад до Європи? Одна тривога приходила на зміну іншій. І так уже стільки років. Штольц, рудий, згорблений, мовчазний чоловік, майже нічого не мав, крім книжок. Валіза з одягом і бібліотека. Першодруки, давні видання, нові книжки. Поступово перед дверима і на вулиці зібралося чимало емігрантів, що не мали змоги нікуди виїхати. Вони нічого не казали, тільки дивилися на меблі, на фургон. «Ну що ж, до побачення», – знервованим голосом мовила Леоні.
хто має щастя, а хто ні. «А, і більшість немає», – додав Візенгоф. «Не зважайте на це. Щасливої дороги!» Йозеф Штерн попрощався з Равіком, Морозовим і ще кількома емігрантами. Він винувато всміхався, наче його спіймали на фальшуванні банківського чека. «Хто знає, як воно буде? Може, нам ще закортить назад в Інтернаціональ?» Зельма Штерн уже сиділа у фургоні. Штольц ні з ким не прощався. Він не їхав до Америки. У нього були папери тільки до Португалії. Він вважав, що задля цього не варто так урочисто прощатися. Аж як машина рушила, він ледь помахав рукою. Ті, що лишилися, скидались на зграйку змоклих під дощем курей. «Ходімо, – сказав Морозов, – у катакомбу, мерщій. Треба негайно випити кальвадосу». Не встигли вони сісти, як прийшла й решта. Ніби зірване листя, що його загнав туди вітер. Два блідих рабини, в яких трусилися бороди, Візенгоф, Рут Гольдберг, шахіст-автомат Фінкенштейн, фаталіст Зейденбаум, кілька подружніх пар і з півдесятка дітей, власник картин імпресіоністів Розенфельд, якому так і не пощастило виїхати, двоє підлітків та ще кілька дуже старих людей. Вечеряти ще було рано, але, мабуть, ніхто не хотів вертатись у свій самітній номер. Усі зійшлися у катакомбі, принишклі, майже упокорені. Вони вже зазнали стільки лиха, що збайдужили до свого майбутнього. «Аристократія виїхала, – сказав Зейденбаум. – Тепер тут залишилися тільки роковані на довічне ув'язнення або на смерть. Обраний народ, улюбленці Єгови, спеціально призначені для погромів. Хай живе життя!» «Ну, ще є Іспанія, – сказав Фінкенштейн. На столі перед ним лежала шахова дошка і газета «Матен» із шаховою задачею. «Іспанія? А як же? Фашисти кинуться цілувати євреїв, тільки-но вони перейдуть кордон». Огрядна, проте жвава офіціантка принесла кальвадос. Зейденбаум начепив пенсне. «Більшість нас не здатні навіть упитися як слід», – сказав він. «Хоч на одну ніч забути про все. І навіть цього ми не вміємо. Нащадки Агасфера. Якби той вічний мандрівник дожив до наших днів, то і він би упав у розпач. Без паперів і йому було б не переливки. Випийте з нами.
Як? Невже його дружина так швидко вийшла заміж? Ні, вона просто продала паспорт свого чоловіка. За 2000 франків. Старий Гольдберг мав сиву бороду, тому цей новий і відпускає її, щоб бути схожим на фотографію у паспорті. Бачите, як він її раз у раз смикає. Боїться користуватися паспортом, поки не виросте борода. Біжить на випередки з часом. Равік приглянувся до чоловіка, що нервово смикав себе за щетину і порівнював її з паспортом. У крайньому разі він може сказати, що борода в нього обгоріла. О, непогана думка. Треба йому підказати. Зейденбаум скинув пенсне і почав розгойдувати його на ланцюжку. «Моторошна ситуація», – усміхнувся він. 2 тижні тому це була просто комерційна угода. Тепер Візенгоф уже ревнує. І сама Рут Гольдберг трохи збентежена. Демонічна сила документа. Адже за паспортом він її чоловік. Зейденбаум підвівся і пішов до нового Арона Гольдберга. Демонічна сила документа. Гарно сказано. Морозов обернувся до Равіка. А що ти сьогодні робитимеш? Кет Гекстрем відпливає ввечері на пароплаві «Нормандія». Я відвезу її в Шербур. У неї є машина. А потім прижену машину назад до гаража. Кет продала її господареві гаража. А їй можна їхати? Звичайно. Тепер уже байдуже, що вона робитиме. На пароплаві є добрий лікар. А в Нью-Йорку... Равік стиснув плечима і допив свій кальвадос. Повітря в катакомбі було парке застояне. В ній не було вікон. Під припорошеною, ніби штучною пальмою, сиділо старе подружжя. І чоловік, і жінка цілком занурились у свій смуток, що оточив їх непробивним муром. Вони непорушно сиділи, тримаючись за руки. І здавалося, ніколи вже не зможуть підвестися. Равікові раптом здалося, наче в цій підземній залі, до якої ніколи не заглядало сонце, скупчилось усе лихо світу. Електричні лампи, що висіли попід стінами, сіяли жовте мертвотне світло. І від того зала здавалася ще похмурішою. Мовчанка, шепіт, шелест паперів і грошей, які всоте переглядали і перелічували, тупе сидіння на одному місці, безпорадне чекання кінця, крихта судомної мужності, 1000 разів принижуване, а тепер остаточно загнане в глухий кут життя, опановане страхом і відчаєм. Равік усе це раптом відчув.
Перед ними стояв хлопчик, років 8. Він щойно ходив поміж столиками, прислухаючись до розмов. А тепер вернувся до батьків. «А чого ми євреї?» – спитав він матір. Вона нічого не відповіла. Равік глянув на Морозова. «Мені треба йти», – мовив він. «У клініку». «І мені також». Вони піднялися сходами нагору. «Що занадто, те занадто», – зауважив Морозов. «Я кажу тобі це, як колишній антисеміт». Після катакомби і клініка здавалась приємним місцем. І тут були муки, хвороби і горе, але все це принаймні мало свою логіку і сенс. Було відомо, де вони взялися, що треба робити і чого не треба. Це були факти. Ти їх бачив і намагався шукати проти них якоїсь ради. Вебер сидів у приймальні і читав газету. Равік зазирнув у неї через його плече. «Щось цікаве, га?» – спитав він. Вебер шпурнув газету додолу. «Продажна банда! 50% наших політиків треба перевішати!» 90, поправив його Равік. «А ви не чули, що там з тією жінкою, яка лежить у Дюрановій клініці?» «Та з нею все гаразд», – Вебер знервовано взяв сигарету. «Для вас усе просто, Равіку, а я француз». «А я взагалі ніхто. Але я хотів би, щоб влада в Німеччині була тільки продажна, як у Франції». Вебер ніяково глянув на нього. «Я бовкнув дурницю, вибачте». Він забув запалити сигарету. «Війни не може бути, Равіку. Просто не може бути. Це тільки лайка і погрози. Останньої миті має щось статися». Вебер хвилинку помовчав. Від його колишньої самовпевненості не лишилося й сліду. «Ну, зрештою, в нас є лінія Мажино», – майже благально додав він. «Звичайно», – відповів Равік не дуже переконано. Він чув уже про неї 1000 разів. Майже всі розмови з французами – закінчувалися згадкою про лінію Мажино. Вебер витер лоба. «Дюран перевів свій капітал до Америки. Так мені сказала його секретарка». «Якраз по-дюранівському». Вебер глянув на нього зацькованим поглядом. «І не тільки він. Мій зять поміняв французькі акції на американські. Гастон Нере поміняв французькі гроші на долари і тримає їх у сейфі. А Дюпон, кажуть, закопав у своєму садку 2 мішки з золотом». Він схвильовано підвівся.
Гаразд. Я маю відвести Кет Гекстрем до Шербура. Опівночі повернуся назад. Добре. Вебер ніяк не міг заспокоїтись. А ви? Що ви робитимете, Равіку? Нічого. Опинюся у французькому концтаборі. Все-таки краще, ніж у німецькому. Ну, про це не може бути й мови. Франція не інтернуватиме втікачів. А чому? Звичайна річ. Нічого не заперечиш. Равіку. Гаразд, побачимо. Дай Боже, щоб була ваша правда. А ви чули, що Лувр евакуюють? Найкращі картини вивозять до середньої Франції. Ні, не чув. А ви звідки знаєте? Я там був сьогодні, після обіду. Блакитні вітражі Шардського собору також запаковані. Туди я заходив учора. Сентиментальна забаганка. Хотів ще раз подивитися на них, але спізнився. А їх уже вивезли. Надто близько аеродром. Уже вставлене нове скло. Так як торік, під час Мюнхенської конференції. От бачите... Вебер відразу вхопився за його слова. Торік також нічого не сталося. Зчинили гвалт, а тоді приїхав Чемберлен із парасолькою миру. Так, парасолька миру і досі в Лондоні. А богиня перемоги і досі в Луврі. Щоправда, без голови. Ніка залишиться. Надто важка, щоб її перевозити. Ну, мені треба йти. Кет Гекстрем чекає на мене. Біла Нормандія сяяла коло темного причалу тисячами вогнів. Від моря повівав прохолодний солоний вітер. Кет щільніше загорнулася в плащ. Вона дуже схудла. На обличчі випиналися обтягнені шкірою вилиці, а очі були страхітливо великі, немов двоє темних озерець. «Я б хотіла залишитись тут», – мовила вона. «Мені раптом стало... дуже тяжко від'їздити звідси». Равік глянув на неї. Ось стоїть могутній корабель з яскраво освітленим трапом. По ньому рине потік людей. Дехто з них поспішає, наче боїться останньої миті спізнитися. «Це не корабель, а блискучий палац. І зветься він уже не Нормандія, а спасіння, втеча, порятунок для десятків тисяч людей у сотнях міст Європи. В безлічі третьорядних готелів і льохів він здається недосяжною мрією. А поряд із ним стоїть жінка, нутро якої пожирає смерть, і тоненьким, приємним голоском каже: «Я б хотіла залишитись тут». Усе втратило глузд.
у руці людини, яка і так була в дорозі до смерті, яка байдуже сказала, що хотіла б залишитися тут. Надійшов гурт американців, спокійно, голосно розмовляючи. У них було часу та часу. Їх спонукало виїхати посольство, і вони саме про це говорили. А шкода, звичайно. Цікаво було б поглянути, що тут робитиметься далі. Та й що з ними, американцями, могло б статися? Вони ж під захистом посольства. Америка – нейтральна держава. І справді шкода. Запах парфумів, оздоби, бризки діамантів. Ще кілька годин тому вони вечеряли у Максима. Ціни в перерахунку на долари були сміховинно дешеві. Вони пили кортон урожаю 1929-го, а на останці Пол Роже врожаю 1928-го року. І ось тепер Нормандія. Тут вони підуть у бар, пограють у трик-трак, вип'ють по кілька чарок віскі. А перед посольствами довжелезні черги людей, що вже втратили будь-яку надію. Над ними, немов хмара, навис смертельний страх. У приймальнях перевтомлені службовці консульства. Воєнно-польовий суд в особі простого секретаря, що тільки хитав головою. Ні, ніяких віз, неможливо. Смертний присуд, який мовчки ухвалюють невинно засудженим, приреченим мовчки приймати його. Радік дивився на корабель, і то вже був не корабель, а ковчег. Легкий ковчег, що вирушав у плавання, рятуючись від потопу. Колись від нього пощастило втекти, а тепер він знов насувається і ось-ось затопить усе. Пора сідати, Кет. Уже? До побачення, Равіку. До побачення, Кет. Нам немає потреби брехати одне одному, правда? Немає. Приїздіть швидше. Приїду, Кет. Скоро. До побачення, Равіку. І дякую за все. Я зараз піду, підіймуся на палубу і помахаю вам. Почекайте, поки пароплав відпливе, і помахайте мені у відповідь. Добре, Кет. Ледь похитуючись, вона поволі пішла трапом. Тонша за всіх навколо. Вона здавалась неземною, майже безтілесною. У ній була зловісна елегантність неминучої смерті. Сміливе обличчя, голова, наче в єгипетської бронзової кішки. Самі лише обриси, подих і очі. Останні пасажири. Якийсь єврей, спітнілий, засапаний, із хутром, перекинутим через руку, а з ним два носії.
Равік пошукав очима Кет і скоро знайшов. Вона стояла біля фальшборта і махала йому рукою. Він помахав їй у відповідь. Пароплав ворухнувся. Берег ніби почав відступати назад. Ледь-ледь, майже непомітно. І раптом Нормандія опинилася серед води. Недосяжна, вона ширяла над темними хвилями на тлі темного неба. Кет уже не можна було розрізнити серед інших пасажирів. Ті, хто залишились на березі, мовчки перезиралися. Хто розгублено, а хто вдавав веселого. Одні відходили квапливо, інші неохоче й поволі. Машина поверталася в темряві назад до Парижа. Обабіч пропливали живоплоти й сади Нормандії. На імлистому небі низько висів великий сплющений місяць. Равік уже забув про пароплав. Його цілком заполонив навколишній краєвид. Пахощі сіна, дозрілих яблук і глибокий спокій того, що завжди незмінне. Машина мчала майже нечутно. Так, ніби не улягала силі тяжіння. Позаду лишалися будинки, церкви, села, золоті плями шинків і бістро, блискуча стрічка річки, млин. Тоді знов вигнутий контур рівнини, над якою нависав небосхил, ніби внутрішній бік велетенської мушлі, в молочному перламутрі якої полискувала перлина місяця. Це був кінець, звершення. У Равіка вже й раніше бувало таке почуття, але тепер воно цілком опанувало його. Владне, непереборне, пронизало тіло наскрізь. І ніщо вже не опиралося йому. Все стало невагоме і ніби літало. Майбутнє зустрічалося з минулим. І ні те, ні те не викликало бажань, не озивалося в душі болем. І те здавалося однаково важливим і значущим. Обидва обрії вирівнялись, і якимось дивом на мить терези буття стали на одному рівні. Доля ніколи не була сильнішою за спокійну мужність, яка їй протистояла. Коли вже її буде не сила терпіти, завжди можна накласти на себе руки. Добре це знати. Але так само добре знати, що поки ти живий, у тебе завжди є крихта надії. Равік знав, що таке небезпека. Знав, що його чекало. І знав, що завтра боронитиметься. Але цієї ночі, цієї години, коли він повернувся,
все його влаштовувало. А часом би настав кінець, то теж добре. Одну людину він кохав і втратив, а другу ненавидів і вбив. Обидві вони звільнили його. Одна знов збудила його почуття, а друга погасила пам'ять про минуле. Не залишилося нічого незавершеного. Не було ніяких бажань. Не було кого ненавидіти. Не було на що нарікати. Якщо має початися щось нове, то нехай починається. Хоч очікування, яке зміцнює і проганяє всі сумніви, вже не буде. Згарище розчищено, змертвілі місця ожили, цинізм обернувся в силу. Це добре. За каном з'явилися коні. Довгі колони у темряві, схожі на тіні, обриси коней у місячному світлі. За ними лавами по чотири крокували чоловіки з клунками, картонними коробками, пакунками. Почалася мобілізація. Люди йшли тихо. Ніхто не співав, майже не чути було розмов. Колони мовчки сунули у темряві, немов тіні, тримаючись правого боку дороги, щоб не заважати машинам. Равік поминав їх одну за одною. «Коні», – думав він, – «коні, як 14-го року». Танків не було, самі лише коні. А він зупинився біля бензоколонки, щоб заправити машину. У хатах маленького села ще світилося, але саме воно ніби заніміло. Селом якраз проходила колона. Люди дивилися їй у слід. Ніхто навіть не махнув рукою. «Завтра і я піду», – сказав чоловік, що обслуговував бензоколонку. У нього було відверте, засмагле селянське обличчя. «Мій батько поліг в останню війну. Дід 1871 року, а завтра йду я. Завжди те саме. І так уже сотні років. Нас знов і знов посилають на війну. І нічого не вдієш». Він обвів поглядом стареньку колонку, свою хату і дружину, що стояла поряд із ним. 28 франків і 30 сантимів, пане. Знов поля і села. Місяць. Лісьє, Евре, колони, коні, мовчанка. Равік зупинився перед невеличким рестораном.